Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Якщо за, воює. А що ти не хотів вчора палити? Хто за те, щоб воювати? Я за те, щоб воювати. Рішення, Васюка, рішення приймаємо всі разом, тому що артилерія на нас наведена. Пол дома разнесли. Вот это все называется по мирным не стреляем, да? Первая туда прилетела. Первая туда? Первая туда?